Ну, ми тут взагалі з 9-ї ранку, то ми тут все достаємо. І сніг, і дощ, і град, і сніг, і машкару, і сонечко, але сподіваємося, що воно того варте. Нам дуже хочеться, щоб воно все було не даремно. Хотілося їх зробити молодими, так хотілося їх осучаснити. Ми додаємо їх різних, ми вже додаємо різних качеств саме в процесі. Хочеться на цих гаджетах ще зробити щось з їхніх творів. Оці такі вибоїни, вони були скрізь. Оця вся стіна, вона була повністю обстріляна. А цей весь козирочок нам приїхали і міняли люди два дні, робили нам цей дах. Нам пошпаклювали, потім нам погрунтували. І вже потім ми стали наносити малюночок. Навіть видно, бачите, ось ці от місця, це все обстріли були. Любого місця не було на цій стіні. Не знаю, мені дуже хотілося її забрати. Можливо, хтось скаже, що їй не місце в цьому ряду, тому що якби вона серед живих. Але вона настільки видатна, вона настільки крута, я не знаю, в неї настільки характер. Вона за кожне своє слово, вона ж ну, не дозволяє ніякої цензури до своїх творів. В неї всі твори без цензури, ніхто її нічого там не чіпає, не перероблює. І вона дійсно дуже сильна жінка, і вона варта того, щоб бути скрізь і намальована, і знавана, і вшанована. По цьому запиті вони так приємно, вони приходять і нас якось надихають, і всі бажають нам гарного дня, всі нас дуже хвалять, їм сподобається, що їм все подобається, що ми тут робимо. Вони просто в запиті, і багато хто з них приходить по декілька разів на день, кожного дня до нас приходять, вітаються, дивляться, як наші успіхи. Дуже, дуже приємно. Вони заряджають нас якимось таким позитивом, і нам теж хочеться, щоб ці морали заряджали всіх позитивом.